Вітання усім глядачам телеканалу ТИСА-1. Як завжди, у цій порі розпочинається програма «Про головне». Сьогодні ми у форматі круглого столу, і за цим столом представники, а точніше керівники двох установ організацій, які останнім часом найчастіше згадуються в стрічках новин. Отже, я представляю голова правління ПАТ «Закарпатгаз» Віталій Шатило. Добрий вечір вам. Добрий вечір. А також директор департаменту соціального захисту населення Закарпатської обласної державної адміністрації Віктор Мацола. Вітаю вас, пане Вікторе. Ми запросили вас до студії, аби із перших уст, скажімо так, отримати відповіді на найчасто задаваніші запитання останнім часом, що стосується тарифів і взагалі питань навколо Закарпатгазу і питань субсидій та, власне, виплат цих коштів громадянам. Почнемо. Перше питання у мене до пана Віталія стосовно тих чуток, що нас буде обслуговувати вже не Закарпатгаз, а якась інша юридична особа, тобто зміна юридичної особи постачальника газу, і навіть чутки про те, що анульовану ліцензію Закарпатгазу. Отже, правда це чи ні, і в якій частині так? Ну, це не чутки, це дійсно правда, це вже те, що відбулося. Відбулося воно в зв'язку з змінами до законодавства України, і час не зупиняється, час іде, і ми повинні підстосовуватись під той час, рух невпинний. Основна це те, що відбулися зміни в зв'язку з введенням в дію закону України про ринок природного газу, в якому чітко сформульовано, що суб'єкт господарювання не може займатися декількома видами ліцензійної діяльності. Простими словами, це означає те, що до 1 липня поточного року Закарпатгаз це була і газотранспортна, і газопостачальне підприємство, тобто мало дві ліцензії, виданих Національною комісією регулювання електроенергетики. Тобто одна ліцензія була на розподіл природного газу, своїми це словами це транспортування природного газу, і ми мали ліцензію на постачання природного газу, це, так би мовити, реалізація, продаж природного газу. З 1 липня ПАТ «Закарпатгазу» рішенням комісії анульовано ліцензію на постачання природного газу і залишено в дію ліцензію на розподіл природного газу. Тобто з 1 липня ПАТ «Закарпатгаз» – це лише газотранспортне підприємство, яке функціонально виконує роботи по транспортуванню природного газу, експлуатацію, в зв'язку з цим експлуатацією газопроводів споруд на них, обслуговуванням внутрішнього будинкового газообладнання і обліком газу. Новостворене підприємство, якому в зв'язку з анулюванням нашої ліцензії була видана ліцензія на постачання природного газу, а це є окрема юридична особа «Закарпатгаз Збут», буде займатися, отримало ліцензію на постачання природного газу і буде займатися саме реалізацією, тобто продажем природного газу. В зв'язку з цим його функцією буде входити такі питання, як в ціновому виразі нарахування за спожитий природний газ, виставляння рахунків, контроль за сплатою відповідно за цими рахунками, надання, не надання, а ведення обліку пільг та субсидій, відповідно, контроль за сплатою коштів. Скажіть, нова юридична особа «Закарпатгаз-Збут» – це є у структурі «Закарпатгазу», чи це дочірня компанія, чи це підрозділ, чи це окрема юридична особа? Я ж наголошую, це окрема юридична особа, товариство з обмеженою відповідальністю «Закарпатгаз-Збут». Основна якби думка і теза, яка сколихнула громадян після цієї новини, хоча б тут все зрозуміло, змінили законодавство, ви змушені змінити, точніше привести свої документи у норму з цим, але основна думка, яка збурила людей, це те, що власне у споживачів нічого не змінилось, але їм все рівно треба буде пройти якусь процедуру, скажімо так, актуалізації тієї інформації, яка була. Чи так це, і як от тепер цей перехід абонентів від однієї юрособи до іншої буде відбуватися? Людям дійсно треба з'являтися у відділенні Закарпатгазу і заключати нові договори, чи це якось автоматично відбудеться? Ну дивіться, ще раз хочу наголосити, що це зроблено все в зв'язку з прийняттям закону України, який передбачав наближення нашого діючого законодавства до європейських норм та стандартів. Частина функцій дійсно відходить від Закарпатгазу. Люди будуть переведені в нову організаційну структуру. Відповідно, ця нова організаційна структура набуває, ну, і вже набула статусу юридичної особи. І відносини будуть регулюватися між споживачем,
новим постачальником і газорозподільчою компанією, тобто Закарпатгазом. Тобто, починаючи з 1 липня, будуть заключатися і будуть діяти тристоронні договори. І дійсно потрібно перезаключати договори. Стосовно того, як це буде відбуватися. Так, яка процедура. Да. В зв'язку з тим, щоб полегшити цю ситуацію, це під новостворене підприємство, воно десь не від'їхало в інше приміщення чи ще щось таке. Ми зробили, щоб це було компактно, максимально наближено до наших споживачів шанованих. І залишилися люди новоствореного підприємства, працівники на території наших структурних підрозділів. Тобто це Ужгород, це головний офіс вулиця Погорєлова, так? Так, так, так. Головний офіс – це вулиця Погорєлова. І в районних центрах чи відділеннях наших також будуть представники новоствореного підприємства. На сьогоднішній день проблематично в зв'язку з чим перезаключення договорів. Тому що ми маємо на сьогоднішній день 270 тисяч абонентів по категорії населення, близько 700 суб'єктів бюджетної організації, це суб'єктів, а об'єктів набагато більше, і 4,5 тисячі суб'єктів підприємницької діяльності. Значить, всі ці абоненти мають перезаключити договори. Разом з тим, хочу наголосити, що ажіотаж створювати не потрібно. Підприємці спокійно буде надано їм на територіальних відділеннях, в тому числі на головному офісі, проекти договорів. Вони, знову ж таки, вони будуть трьохсторонні, будуть підписані. Стосовно бюджетної сфери, то зараз це ще питання не врегульовано, тому що ви розумієте, що є і тендерні процедури, і все інше, яке згідно чинного законодавства, ще поки що не внесені зміни, і тому найближчим часом десь буде роз'яснення Міністерства фінансів. Стосовно того вже залежатиметься процедура. А от щодо споживачів, щодо населення? Щодо категорії населення. Так. Тут прийнято наступне рішення, щоб не створювати ажіотажу, ще раз наголошую, і не будоражити наших клієнтів. Значить, створено такі умови. Якщо абонент з'являється в територіальні відділення, там, чи на звірку, чи ще з будь-якихось своїх питань, він автоматично може на місці перезаключити договір. Може на місці. Якщо ж ні, немає такої можливості, то будуть роздані бланки договорів контролерам, і під час візиту до абонентів вони можуть самостійно заключати договори, заповнювати бланки договорів, тобто проєкт договору, брати відповідні документи, які для цього необхідні, для заключення саме договорів. Тобто, єдине прохання до мешканців нашого краю, щоб вони мали той перелік документів, який необхідний для заключення договорів. Цей перелік документів викладений і така детальна інформація. Можна зараз просто сказати, що це? Тобто, нам треба буде довідку з ЖЕКу про склад сім'ї, зареєстрованих в тій квартирі, так? Тобто, стандартний набір документів стандартний і всі набір довідки. Документів для того, щоб перезаключити договір. Тобто, має бути копія паспорту власника, копія дефіційного коду, це тільки лише для заповнення за наявності і тільки для заповнення в договорі. Має бути технічний паспорт також при наявності, якщо він буде, технічний паспорт на будинок, щоб можна було внести точні дані про опалювальну площу і так далі. І, звичайно, довідка, що підтверджує склад сім'ї, або будинкова книга, це може бути просто документ, що підтверджує склад сім'ї. Тут якщо у абонента якісь будуть наявні документи, що підтверджують пільги, ми також можемо ці документи приймати на місці. Тут єдине якби уточнення чи додаткове запитання, тому що саме оцей нюанс найбільше, можливо, обурив людей, принаймні готуючись до програми, ми це відчули. Тобто питання стоїть так, чому не можна було ті самі документи, які були надані для укладення попередніх договорів, просто взяти і чи їх потрібно актуалізувати, і з цим це пов'язано. От, тобто та ж довідка, ті ж техпаспорт, тобто якщо людина живе за тією ж адресою, то певно, що квартира, межі її не змінились, і квадратура залишилась така сама опалювальна. От тут чому знову оця процедура по переліку тих документів? Ну, я ще раз хотів би наголосити, що 270 тисяч абонентів. І розумієте, з такого великого складу і за такий великий період, а договори заключалися не за один рік, а договори заключалися від початку газифікації, відбулися багато змін. Деякі абоненти про ці зміни не повідомили. Але разом з тим, є
новостворене підприємство, яке буде реалізовувати газ, і відповідно до умов діючого законодавства потрібно ці відносини врегулювати. Тому необхідно заключати договори, і ми не могли передати повністю інформацію про діючих кабінетів, тому що вона могла бути неповна і не точна. Тобто автоматизувати цей процес не було можливості. Так. Зрозуміло. Добре, ми повернемо ще до цього питання. Хочу трошечки переключитися на питання і, власне, сферу компетенції пана Віктора стосовно субсидій і призначення їх. Тому що тут найгостріше питання, знов-таки, це ціна за газ. І саме тому всі пішли просити субсидії і допомоги держави, бо ця вартість збільшилась. Так от питання таке, наскільки ця процедура зараз вами контролюється і, власне, як там поступ? Тому що основна декларація міністерства була про те, що процедура спрощена. Якщо для людей вона виглядала, можливо, і простіше, бо було лише двосторонній бланк, то чи така вона спрощена всередині самої вашої структури? І скільки заяв надійшло? І скільки субсидій вже призначено до виплати на сьогодні? На свої запитання вже 30% дали відповіді. Для людей значно спростилася процедура. Якщо раніше треба було цілу кіпу паперів носити, довідки про доходи, про склад сім'ї, про житло, про споживання і таке інше, то зараз люди подають тільки два документи. Це заява і декларація про доходи. Все інше – це робота працівників соціальної сфери. Тобто спеціалісти, які прийняли ці заяви, вони і декларацію, вони мають їх опрацювати і відповідно прийняти рішення. Або дворгосподарство отримає субсидію, або буде відмовлено. А для того, щоб опрацювати, потрібно зібрати ту саму купу паперів, яку мав збирати громадянин, мають зібрати наші спеціалісти. Вже трошки менше, але все рівно вони потрібні в плані підтвердження доходів кожного члена сім'ї. Тобто ви даєте запит, скажімо, в установи, ми які... Ми вже, в нас є співпраця з Закарпатгазом, з Закарпаттяобленерго, з іншими організаціями, надавачами послуг житлово-комунальних. Ми відпрацювали електронний формат нашої роботи, і наші спеціалісти на підставі тих декларацій роблять запити відповідно про доходи кожного члена сім'ї, чи це, якщо працююча людина, то це по місцю в ДФІ, по місцю реєстрації тої людини, або у пенсійний фонд, якщо не працююча людина. Якщо треба інші документи, є одна проблема, яка не озвучується, але вона гостро зараз стоїть, це проблема чітко визначити кількість зареєстрованих або проживаючих у дворогосподарстві. Чому? Тому що у селі облік ведеться як? В домову книгу записується. Як реєстру сільська рада не має. Тому для того, щоб ми вияснили чітко, скільки людей проживає в якомусь дворогосподарстві, то на нас покладається якби додаткова робота. Воно не прописано. Подворовий обхід виходить? Ми запрошуємо людей по мірі можливості, або наші соціальні інспектори це виясняють, або звертаємося з запитами в сільські селищні ради. Але тут є, так би мовити, на державному рівні проблема, тому що це питання до кінця не врегульовано. Потрібно, щоб міграційна служба своєї бази могла нам чітко надати інформацію про осіб, які залишили межі країни. Так? Ну і не тільки, які зареєстровані у відповідному житловому приміщенні. Тому що зараз змінився порядок призначення субсидій, соціальні норми житла змінилися, соціальні нормативи, і зараз принцип нарахування субсидій змінився. Якщо раніше було 10-15%, це 10 – це для непрацюючих і 15 – для працюючих, якщо вони сплачували більше як 15% свого сукупного доходу за житлово-комунальні послуги, то різницю покривала держава для субсидій. Зараз зовсім інакший механізм, зараз це буде різниця між фактичним виставленим рахунком організації надавачам послуг і обов'язковою частку платежу. А для того, щоб вирахувати обов'язкову частку платежу на дворогосподарство, там є спеціальні формули, коефіцієнти. Я не хочу зараз затрудняти. Це специфіка, так. Це тут коефіцієнти, нюанси. Але ці формули, вони є доступні, абсолютно вони опубліковані. Доступні. Це є в наших спеціалістів, це є на сайті Департаменту соціального захисту населення, навіть калькулятор є електронний. Де можна приблизно вирахувати. На сайті Мінсоцполітики, кожен громадянин, який користується інтернетом, він може зайти на сайти, там є цей калькулятор, може внести
там є перелік питань, які треба внести, і цифри, які туди треба внести, і він приблизно може сам порахувати розмір субсидії. Як ви знаєте, зовсім недавно Верховна Рада прийняла ще закон, який спрощує і надалі процедуру, але технічно його виконати на сьогоднішній день неможливо. Він був анонсований, але коли ми розібралися, цей закон готувався, на жаль, без Мінсоцполітики, тільки депутати Верховної Ради, які не врахували специфіку нашої нормативної бази. Тобто, мова йде про те, що було заявлено і прийнятий закон, але який ще не підписаний президентом. Я думаю, що він буде ветований в тому плані, що треба, ну, закон зобов'язував надавати довідку про доходи всіх зареєстрованих, це одне, і автоматичне призначення житлових субсидій для непрацюючих інвалідів і непрацюючих пенсіонерів без їхньої згоди. А законодавство каже, що для обробки персональних даних повинно бути протиріччя. Тобто я не буду це розшифровувати. Люди це почули, це був анонс цього закону в засобах масової інформації. І я думаю, що вони заспокоїлись ці категорії, які я назвав, що їм автоматично призначать. Але, на жаль, я думаю, що цього не відбудеться, тому що вони будуть змушені особисто звернутися з особистою заявою. Так, на жаль, з наближенням жовтня тих заяв буде більше, от таких популістичних, але все-таки хочеться повернутися до мови цифр. Скільки все-таки заяв подано і скільки субсидій на сьогодні призначено? Цифра, ви знаєте, що вона постійно в динаміці. Можна сказати, що більше 21 тисячі громадян звернулося за субсидіями. Із них 14 тисяч на сьогодні отримують субсидії. І з цих 14 тисяч майже половина – це знову новопризначені субсидії з моменту вступу постанови в дію. А решта половина – це автоматично перепризначені субсидії для тих громадян, яких раніше отримували. І десь 1200 громадян, на жаль, отримали відмови у призначенні субсидій з різних причин. От тут якраз про відмови хотів уточнити, тому що пан Розенко заявив, що міністерство дало вказівку місцевим органам влади взагалі не давати ніяких відмов, а вже потім, якщо виявиться недостовірна інформація, заставити компенсувати цих людей. Як аргументовані ті відмови, про які кажете ви? Треба розуміти, що є законодавство, це бюджетні кошти, є закони, які регулюють ці питання, є контролюючі органи. Тобто ми маємо діяти в межах і в спосіб, визначений Конституцією і законами України. Тобто наші спеціалісти мусять опрацювати ці матеріали відповідно до діючих нормативних документів. І якщо є відмова, то вона є обґрунтована. Але для того, щоб не було відмов, ми зараз проводимо слідуючі моменти. Ми широко роз'яснюємо цю роботу. Ми приймаємо заяви по трьох механізмах. Це може людина звернутися по місцю проживання, якщо в селі, то в сільську раду. Там є спеціаліст, який прийме і допоможе заповнити декларацію і заяви. І суттєве спрощення в декларації зараз, яке є вже. Якщо раніше людина записала доходи, вона могла помилитися, і за це могли її відмовити в субсидії, потім повернути в подвійному розмірі потрібно було це, то зараз для того, щоб люди не путалися в цих цифрах, бо там чистий дохід, нечистий дохід, вони вказують тільки джерело отримання доходу. Тобто ПАТ «Закарпатгаз» або пенсійний фонд, якщо пенсіонер. Ми тоді робимо запити вже як служба про чіткий дохід, щоб людина потім, щоб ми не звинуватили людину, що вона в декларації показала неправильні доходи. І тоді це було підставою відмовити. Зараз це все спрощується, люди в деклараціях запишуть джерело доходів, ми самі все це перевіримо. От ви сказали, більше 21 тисячі, ця цифра в динаміці по подачі заяв, але все-таки це досить такий малий відсоток від загальної кількості населення. Чим це пов'язано? Люди, можливо, вони чомусь не подають ці заяви, чи може тісно так мало людей потребує? Є дуже багато факторів. По-перше, люди поки що не сприйняли, можливо, до кінця не усвідомили, що держава може надати, підставити своє плече, і не зрозуміли, напевно, не всі ще квитанції отримали від організації надавачів послуг, де тарифи змінилися суттєво, так скажемо, не менше, як у 6 разів по деяких моментах. Це перше. По-друге, вони почули, що соціальні інспектори, соціальні служби будуть перевіряти, якщо неправильно заповнені дані, це їх відлякує, то вони в подвійному розмірі повернуть субсидії. Це зараз знімається, цей запобіжник або застережник. І по-третє, люди не зовсім ще довіряють державі, що це дійсно таке реально може бути. Тому я мушу
сказати, що дійсно такі кошти зараз в державі є. В державному бюджеті закладено майже 24,5 мільярди фінансового ресурсу. Якщо до моменту спрощеного механізму біля 2 мільярдів держава направляла на покриття субсидій для організації надавачів послуг, то зараз цей ресурс збільшився майже, рахуйте, в 10 разів. Тобто, нічого страшного нема. Люди трьома шляхами можуть подати заяву і декларацію. Це перше – почтовим відправленням. Їм всім через почтове відділення прийшли декларації, заяви кожному домогосподарству. Друге – звернутися по місцю проживання, якщо це сільська місцевість, в сільську раду, там спеціаліст допоможе. І третій, і самий дієвий поки що, я рекомендую, якщо така можливість у людей є, напряму звернутися в органи соціального захисту за місцем проживання, тому що там спеціалісти проконсультують, правильно допоможуть заповнити всі документи, і є надія, що тоді людина скоріше. Може бути зараз дуже багато запитань у людей в зв'язку з тим, що вони звернулися, до, ну, припустимо, десь у квітні, в травні, і їм не прийшла відповідь, чи призначена, чи не призначена. Так, і квитанції приходять поки з нулями в графі квитанції субсидії. Поки що приходять з нуля, якщо не призначена субсидія, але якщо опрацюються документи, бо я рад технічних моментів, програмне забезпечення, ну, це внутрішні питання, скажімо так, які відшліфовуються, і вони будуть відшліфовані, то люди, які звернулися до кінця червня, тобто до вчорашнього числа, вони, якщо їм буде призначена субсидія, їм піде перерахунок, починаючи з 1 квітня. Нічого страшного немає. Потім це в квитаціях компанія надає. Так, от тут якраз хочу до пана Віталія звернутися, оскільки, власне, щомісяця нараховується за спожитий газ людям компенсація, а люди чекають субсидії, і деякі от вибирають таку тактику поки що не платити і накопичують борги, чекаючи, що коли прийде субсидія, тоді заплачу. Як у вас з оплатою зараз, от враховуючи тенденцію останніх, скажімо, 2 місяців, так? І справді от компенсація від держави надходить? От, в цьому питанні, де вже призначено? Значить, відразу почну від компенсації. Компенсація так зараз надходить вчасно за пільги і субсидії. Проте, якраз саме абоненти, в зв'язку з тим, що дійсно ціна природного газу зросла в декілька разів, і ну, не мають можливості всі повністю заплатити ці кошти, то я хочу замітити, що ні разу, наприклад, за останніх 5 років не був такий низький відсоток оплати за спожитий природний газ. В квітні і травні місяці взагалі відчувається, що люди не платять за газ. При цьому, можливо, сподіваються на те, що ціна на природний газ зміниться і треба буде менше платити. Але хочу при цьому всім роз'яснити, що незаконний нормативний документ зворотньої дії немає. І якщо була виставлена і затверджена ціна на рівні держави в такому розмірі, то і відповідно було здійснено по ньому нарахування, то відповідно по ньому треба заплатити як споживачу, так і нам, як організації, що отримала природний газ, розрахуватися з постачальником природного газу. Зрозуміло. І от тут питання до тих людей, які все-таки вирішили заплатити по новій ціні, без субсидії. Ота переплата, яку вони зробили, чи буде вона їм компенсована згодом, тому що уряд декларує, що так. Так, все правильно. Я ж сказав, що якщо вони подали заяву і декларацію до кінця червня, і їм буде призначена субсидія, то вона буде призначена з 1 квітня, тобто 3 місяці назад. Тобто ці кошти, які вони повністю виставили рахунки там по 7,18, так, за один куб, 7,18 тариф, так? То вони потім... За округу на 7,19, ну, 7,188. Так. Зрозуміло. То якщо їм буде призначено відповідний розмір субсидії, то ця у слідуючій платіжці «Закарпатгаз» вже відповідно це компенсує. Їх врахує. Да. От мав би врахувати, скажімо так. Так. Ну, от щодо іще інсинуацій і чуток навколо того, що відмовляють у пільгах деяким категоріям громадян, які раніше на це заслуговували, скажімо так, і користувалися цим, що насправді чекає на цих споживачів, чи якісь переглядалися ці, чи є взагалі відміна пільг якимось категоріям громадян останній? Ну, це більше питання, мабуть, до пана Віктора, але хочу наголосити ще раз, що ми отримуємо реєстри від управлінь праці соціального захисту населення. Відповідно, по цих реєстрам вносимо в нашу базу, і автоматично воно йде уже нарахування на абонента по одній, як то кажуть,
категорій, і те, що має відшкодувати держава. Тобто з приводу того, яка категорія громадян будуть відшкодування, я би просив би... Так, чи є якісь зміни тут, пане Віктор? Ну, законодавство в бюджеті на цей рік сказало, що з 1 липня дуже багато категорій відмінено пільговиків. Це означає, що з 1 липня зараз люди, дуже багато категорій, я хочу сказати, що в області у нас є майже єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків ведеться, майже 292 тисячі осіб внесені в цей реєстр. Ревізія зараз цього реєстру покаже, що, ну, я думаю, про відсотків 30 пільговиків у фізичному вимірі може відпасти. Ви можете сказати, що я це за можу категорії? Сказати одне, щоб наших громадян не заводити в оману, що дуже багато категорій пільговиків попадають під дію цього закону. Але там прописано слідуюче, що якщо їхній сукупний дохід вищий, ніж соціальна податкова пільга. А соціальна податкова пільга на сьогодні десь 1700 гривень, наскільки я пам'ятаю. 1710 гривень, так? Якщо дохід сукупний членів сім'ї більший за цю пільгу, то у них пільга пропадає, тобто за цю соціальну пільгу, то у них пропадає. Якщо менше, то тоді пільга залишається. Але зараз досить серйозні йдуть соціальні збурення, є заяви прем'єр-міністра, є заяви депутатів, ну, громадськості. Я думаю, що ці питання ще будуть обговорюватися, і можливо, ну, і військові зараз попадають під цю категорію, учасники бойових дій, члени АТО, члени їх сімей, які, скажімо так, в деяких мірі інколи йшли на ці позиції для того, щоб, ну, і держава десь допомогла сім'ям, там патріотизм на першому місці, але деколи, можливо, і якісь економічні інтереси людей. Тобто ви допускаєте, що ці норми можуть бути переглянуті? Ну, я думаю, що це досить сильний соціальний удар по багатьох категоріях. Люди, особливо старші, які заслужили, від держави мали ці пільги, і так в повному об'ємі, ну, відняти від них, і при тому, що фінансовий стан багатьох сімей, ну, скажімо так, бажає бути кращим, я думаю, що це буде сильний удар по багатьох категоріях громадян, по багатьох сім'ях. І держава, є надія така, бо йде дискусія в державі між політиками, я думаю, що і вибори місцеві не за горами, тому політики будуть ці питання піднімати, як їх вдосконалити. Хоча, якщо говорити реально, то дуже багато заможніх держав не мають стільки пільгових категорій громадян, як і фінансово, і економічно заможні. Тому тут є дуже багато дискусійних питань. Зрозуміло. Але для того, щоб ми, ну, держава розвивалася і допомогла людям, я думаю, що систему пільг і систему субсидій треба перевести в монетарну площину, щоб і давати адресні допомоги, кошти фізичні людям, і кожен громадянин тоді ефективно буде їх використовувати. Скажімо так, якщо навіть ця субсидія прийде адресно громадянину, то він подумає, чи купити йому котел на дровах, чи зекономити кошти, чи використати на якісь інші. Ну, переваги адресної допомоги вже давно ми обговорювали. І... Ну, наша держава по багатьох технічних моментах навіть ще не готова, і політичних також. Отут хочеться запитати щодо пільгової такої послуги від Закарпатгазу стосовно безкоштовного встановлення лічильників. Хто на це, якби, може розраховувати, і чи взагалі це практикується? Це практикується, звичайно. Ми за останні роки постійно встановлюємо безкоштовно лічильники. Це не безкоштовно, а за рахунок ПАТ «Закарпатгаз». В цьому році ми маємо встановити близько понад 1900 лічильників. Уже на сьогоднішній день встановлено понад 500 лічильників. Хто ці люди? Ці люди – абоненти, в яких відсутній газовий лічильник і використовують газ для приготування їжі та підігріву води. Тобто, в кого є плита-колонка? Цих 1900 лічильників – це якраз саме ті абоненти, в кого в наявності плита-колонка. Крім того, в нас ще існують абоненти, в яких залишилася тільки одна плита. І це питання на території Закарпатської області стоїть досить гостро. Для нас, як саме підприємства, що займається розподілом природного газу, в зв'язку з тим, що, як ми всі прекрасно знаємо, проведено децентралізацію опалення. І тому ці лічильники ставляться саме для достовірності обліку і є пріоритетом в нашій діяльності. Нам не потрібен, як то колишнє нарахування кубів, нам треба достовірність обліку, розумієте?
Але на сьогоднішній день, ми склали графік. Він викладений в нас на інтернет, на нашій сторінці zk.104.ua. Цей графік ми поки що дотримувались, крім тих моментів, що люди почали відмовлятися від встановлення лічильників. Постановою Кабінету міністрів одним розчерком пера було знижено норми споживання на одного абонента, наприклад, які, на мою думку, і це підтверджується розрахунками, не відповідають дійсності. Бо якби вони відповідали дійсності, абоненти не відмовлялися від встановлення лічильників. Він на сьогоднішній день сплачує менше, ніж того, що йому фактично споживає, розумієте чи ні? Йдуть відмови. Але ще раз хочу наголосити, і це безповоротно, тому що є нормативний документ, який нас зобов'язує як газорозподільне підприємство до 1 січня 2016 року встановити всім абонентам, в яких відсутні газові лічильники і які використовують газ для приготування їжі та підігріву води, в обов'язковому порядку встановити засіб вимірювання, лічильник. І разом з тим надано повноваження, що якщо це відбувається за рахунок коштів газорозподільного підприємства, абонент не вправі відмовитись. Якщо він відмовляється, вважайте, він повністю відмовляється від послуги постачання газу. Ну, я думаю, що зараз це всі почули, і очевидно, що на це треба звернути особливу увагу. Ми всім якби проводимо, принаймні, на всіх засобах масової інформації ця інформація доведена, що якщо абонент відмовляється від встановлення лічильника, ми маємо повне право припинити газопостачання. Отут хочеться ще повернутися до питання зміни юридичної особи надавача послуг з приводу цього перехідного періоду, так? Так. До якого часу взагалі дозволено цей люфт, скажімо, на переоформлення документів? І якщо зараз люди по старим там рахункам, книжкам будуть платити, вони кому вони мають платити зараз, доки не переоформили угоду, чи вони вже будуть отримувати платіжки з новими рахунками? Дивіться, проведена колосальна робота з цього приводу. Всі рахунки ПАТ «Закарпатгаза» розподільчі, а це є розподільчі рахунки, тому що вони зі спеціальним режимом використання, і вони були відкриті в державному банку, Ощадбанк. Вони, рахунки, які рахувалися за ПАТ «Закарпатгаз», вони закриті на сьогоднішній день. Відкриті нові рахунки товариства з обмеженою відповідальністю «Закарпатгазбуд». І всі кошти, що будуть сплачуватися споживачами, виключно будуть поступати на ці рахунки і автоматично під контролем держави, а це саме під контролем Національної комісії регулювання електроенергетики, тому що буде встановлений алгоритм розподілу коштів, дані кошти будуть розподілятися, абонент, наприклад, заплатив певну суму, і вона буде розподілятися між надавачами послуг і підприємством, що постачало постачальником природного газу. Оцей період, чи є якийсь дедлайн, скажімо, до якого обов'язково треба переоформити, і що буде тим з тими, хто не з'явиться або не пустить до себе контролера з бланками? Ми говоримо виключно за населення. Так, про населення. Це найбільше турбує. Цей процес ще не врегульовано, але в інтересах кожного з нас якнайшвидше ці всі договірні наші відносини врегулювати. Тобто договірні відносини, я ще раз наголошую, це трьохсторонні: споживач, газотранспортне підприємство, газорозподільне, вибачаюсь, підприємство і постачальник газу. Якогось конкретного терміну там до, скажімо, 1 серпня або там до 15 липня поки що на сьогоднішній день таких конкретних термінів не встановлено, але я ще раз наголошую, в інтересах кожного якнайшвидше перезаключити цей договір. Хочеться до пана Віктора ще питання з приводу уточнення соціальними працівниками достовірності даних, наданих у деклараціях, і щодо оцих, скажімо так, рейдів, чи як їх назвати, по з'ясуванню фактичності, там, проживання чи не проживання. З якими проблемами ви тут стикаєтесь? Чи вже проводяться оці процедури, ну там, скажімо, і як люди йдуть на контакт тут? І які, скажімо, у вас є санкції або методи впливу все-таки на тих, хто недостовірно дає інформацію, чи там, чи просто, ну, обманює? Ну, методи впливу і санкції одне. Якщо недостовірні, людина зобов'язана повернути нараховану субсидію. А щодо якихось контрольних функцій, то тут нема, так би мовити, якогось наганяю, або палки, або ще щось. Всі документи оформляються на підставі декларації. Тобто людина добровільно зобов'язана здекларувати фінансово-майновий стан.
Так? Майновий вже майже не зобов'язаний, тому що відмінена ця норма, а фінансовий стан. Тобто доходи, бо від цих доходів буде залежати потім розмір субсидії. І в інтересах кожного громадянина, який звертається, правильно вказати джерело отримання доходів. Навіть не розмір, ми спростили ще процедуру. Ми самі вже вияснимо, скільки дещо людина отримувала. Але бажано всі джерела доходів показувати. І ще одне питання до пана Віталія з приводу того, як, на вашу думку, яка кількість споживачів прийде до нового опалювального сезону зареєстрованими, власне, котлами, тому що це теж питання дуже болюче для людей. І дехто навіть сприймає оцю зміну юридичної особи, як ми з'ясували через зміну законодавства, от таким якимось мотиваційним шляхом до у реєстрації котлів. Тобто, на вашу думку, хто зможе скористатися пільговою ціною за 200 кубів по 3,60? І як взагалі оця тенденція по реєстрації котлів зараз у вас? Ну, дивіться, в законодавстві, в нормативному документі, а саме постанові Кабінету міністрів, чітко прописано, що пільгова ціна діє в період з в опалювальний період і виключно для тих абонентів, що використовують газ для опалення помешкань. Використання газу для опалення помешкань може бути підтвердження тому, що абонент використовує котел офіційно, який встановлений відповідно до діючих норм, зареєстрований і на нього офіційно здійснено пуск газу. Ось і все. На сьогоднішній день, ну, ми чудово розуміємо, що в зв'язку з децентралізацією опалення абоненти змушені були переходити на якісь альтернативні види опалення. Хто вибирав електричне опалення, тому що ж не було єдиної політики, що або електричне, або газове. Хто вибирав електричне опалення, хто обирав газове опалення, але разом з тим на той час діюча система газопостачання міст і селищ, вона не мала змоги, щоб всі котли одночасно запрацювали. Вона була розрахована на роботу котелень, а роботу газових приладів, які були встановлені в будинках, була система тільки розрахована на газові плити, ну, ще на колонки. Не передбачалося встановлення на той час, коли це все відбувалося, газифікація, не передбачалося встановлення газових котлів. В результаті того ми прекрасно бачили, що до цього призвело, що в 10-му, в 11-му році нас, наприклад, в Ужгороді зупинялися цілі будинки, цілі квартали в зв'язку з тим, що було недостатньо тиск газу в мережі. Протягом 2012 року нам вдалося шляхом кільцювання газопроводів, шляхом встановлення додаткового газового обладнання, підвищити тиск мережі. На сьогоднішній день, слава Богу, у нас опалювальні періоди, наприклад, в місті Ужгород, проходять без зупинок. Але при цьому всьому, ще раз наголошую, тут справа навіть не в котлі, і не в ціні, вірніше, не в ціні, яка застосовується. Справа в безпеці, в першу чергу, має бути. Тому що гроші грошима, а здоров'я є здоров'я. Якщо прийдуть спеціалісти і перевірять, ну так уже сталося, що котел людина самовільно встановила, якщо спеціалісти зайдуть і зроблять висновок, що він відповідає, система змонтована і відповідає будівельним нормам та правилам безпеки системи газопостачання, ми вже прийняли рішення, що комісійно будуть ці котли обстежуватись, і якщо буде система відповідати нормі, то людина йде по шляху виготовлення проєктно-технічної документації і офіційного пуску газу на котел. Чи можете ви сказати про вартість цих робіт? Тому що, наскільки я розумію, найбільше відштовхує людей от це питання. Тобто ця технічна документація, розробка цього плану і власне, сама реєстрація. З 16 травня була прес-конференція. Після прес-конференції ми зібрали правління. На правління прийняли рішення, що щодо того, щоб здійснити офіційно пуск газу на обладнання, яке встановлено в відповідності до норм та правил, необхідно споживачу виготовити технічні умови, а це вартує 90 гривень, здійснити, ми їм виготовляємо проєкт по пільговій ціні в 240 гривень. І залишилося офіційно здійснити пуск газу, який коштував 33 гривні. Тобто десь в середньому ось такі розмір. Це ще раз наголошую, коли система змонтована у відповідності до діючих норм та правил. У разі, якщо
вибачте, є якісь певні порушення в системі, то, відповідно, залишається 90 гривень технічні умови, проєктна документація так само вартує, але перемонтаж самої системи по діючим розцінкам, тобто по фактично виконаним роботам. Зрозуміло. На жаль, вичерпується наш час перебування в ефірі. Наостанок я би хотів від кожного з вас певних підсумків, можливо, звернення до громадян від вас, пане Вікторе, стосовно питань субсидій. Можливо, найпроблемніші питання, і щоб ви хотіли донести який меседж тим, хто ще не звернувся, або, можливо, вже і звернувся і просто чекає. Якщо не звернулися, то у всіх на руках є документи. Всі отримали, хай шухляди повитягують заяви, декларації, хай трьома шляхами, ще раз наголошую, поштовим відправленням, або через сільську раду, або звернулися в управління на місцях, подадуть відповідні документи, і якщо будуть підстави, субсидії будуть призначені. Я запрошую всіх громадян не соромитися, а відповідно звертатися в управління соціального захисту населення за місцем проживання. Тому що держава зараз виділила відповідний ресурс, і це допоможе їм підготуватися до опалювального періоду, ну, який, скажімо так, буде не такий легкий, як би хотілося. Дякую вам. І пане Віталію, можливо, ви із приводу того, куди і як платити у цей перехідний період, і, можливо, якісь побажання тим, хто дивиться нас? Знаєте, є така присказка, що не дай Бог нам жити в епоху перемін, так? Але нам так доводиться на сьогоднішній день жити. І перш за все, хотів би звернутися до споживачів і наголосити на тому, що від такого підвищення ціни на природний газ, облгаз, не отримує ніяких надприбутків. Напаки, ми отримуємо лише збитки. Тому що йде і падіння обсягів споживання, і разом з тим нам ще от на останній комісії ще зменшили тариф. Що стосується оплати на сьогоднішній день, то, як я вже сказав, з 1 липня всі кошти будуть зараховуватися на діюче підприємство на ТОВ «Закарпатгаззбут». А вже питання заборгованості – це питання, що будуть врегульовуватись між ПАТ «Закарпатгаз» і ТОВ «Закарпатгаззбут». Зрозуміло. Я дякую вам, панове, що ви знайшли час побувати в нашій студії. Я думаю, на основні питання ми дали відповідь. Принаймні, якщо будуть ще, то запросимо вас знову. Нагадую глядачам, ми спілкувалися з головою управління ПАТ «Закарпатгаз» Віталієм Шатило, а також директором департаменту соцзахисту населення в Закарпатті Віктором Мацолою. Ви дивились про головне у форматі інтерв'ю і круглого столу. Дякую, що дивились. Побачимось. Нехай щастить.